В Ужгороді відродили марафон. Організатори започаткували ініціативу Сумського напівмарафону і вирішили її розвинути в рідному місті. Насправді марафон з часів незалежності в місті Ужгороді ще не проводився. Минулоріч ми із співорганізаторами даного дійства спільно з управлінням організовували напівмарафон, а зараз вирішили трошки розширити вибір дистанцій, тому що є дуже багато любителів бігу, активного способу життя, які готуються протягом цілого сезону і готові долучитися до дистанції 42-195 кілометрів відповідно. Учасників на марафоні зареєструвалося справді багато. Минулого року ми мали 500 учасників, із яких на основній дистанції було 300 і 200 на благодійний забіг, 1 кілометр. Цього року ми собі поставили за ціль в 2 рази більше, тобто 600 на основній дистанції і 400 на благодійний забіг. І це нас мотивує на те, що наступного року ми також сміливо зробимо приріст X2, тобто це буде 1200 на основну дистанцію і десь орієнтовно 800 на благодійний забіг. Тобто, як резюмуючи, сьогодні у нас 1000 учасників і рухаємося до цифри. Наша амбітна ціль – прийти до 5000 учасників. Кошти організатори збирали з благодійною метою для підтримки однієї з бригад Збройних сил України. Суму акумулювали чималу. Я хочу зазначити, що завдяки злагодженій, ефективній роботі ми розпочали, маючи досвід минулого року, майже півроку до того, як сьогодні проходить дійство. І на початку останнього тижня ми вже закрили реєстрацію, тому що всі міста на основну дистанцію були розпродані. За квитки ми вчора підраховували, це було понад 400 тисяч гривень. Ще будуть сюди включені гроші з аукціону, з продажу різних атрибутів. І я думаю, що це десь буде там 600, можливо, 800 тисяч гривень. Зазначу, що минулого року це було трохи більше 300 тисяч. Подбали й про самих спортсменів. 4 кола забігу влаштували в історичній частині міста. У такий спосіб марафонці-гості мали змогу ще й ближче ознайомитися з Ужгородом. Крім того, була можливість спробувати себе в півмарафоні 21,1 кілометра, 2 кола. Забігові десятка – 1 коло, благодійному забігові на 1 кілометр та в командній естафеті 4 по 5,25 кілометра. До заходу долучилися і військовослужбовці. Займаюся бігом постійно, плануємо взяти участь у естафеті 4 по 5 кілометрів нашою командою Національної гвардії України. Серед учасників заходу були й закордонні гості, якось з Угорщини. Вони, зокрема, активно співпрацюють із 68-м окремим батальйоном «Закарпатські шаркані». Для нас дуже важливо не тільки надавати предметну допомогу громадським організаціям і ЗСУ, а й розвивати людські та культурні взаємини, що важливо розбудовувати дружні стосунки і взаєморозуміння. Дехто в заході брав участь уперше, вирішив випробувати свої сили та популяризувати здоровий спосіб життя. Я бігаю вже протягом 1,5 року, я вибрав дистанцію марафон, і я хочу своїм прикладом показати всім, що спорт – це добре і треба розвиватися. Як ви вважаєте, що потрібно для того, щоб пробігти таку дистанцію? Треба вірити в себе. Тому що до 10 кілометрів – це фізично тяжко, а після 10 – це ментально тяжко. Загалом у заході взяли участь гості з різних куточків України. Будь ласка, як вас звати? Звідки? Мене звати Ірина, я з Харкова. Скільки ви вже бігаєте? Я вже бігу з 2015 року. І як вам біг? Дуже сподобається. Я дуже полюбляю. Удачі вам, спасибі. Дякую, дякую. Активна підтримка марафону громадськістю надихнула організаторів подвоїти кількість учасників наступного року. І роботу над цим уже ведуть.